Мої вітання, з вами Дар'я Назарова, і це запитання депутату. Як фінансується галузь освіти у цьому році? Чи задоволені педагоги ходом освітньої реформи? Як відбувається організація харчування дітей у закладах освіти? Про це і не тільки сьогодні у випуску гостя студії, голова депутатської комісії з питань освіти, культури та науки Інна Пінчук. Вітаю вас, пане Інно, у нас. Доброго дня. Ви стали депутатом міської ради вперше. Чи виправдані сьогодні ваші очікування? Взагалі, як можете оцінити роботу сесії міської ради? Тому що вже відбулося 3 засідання. По-перше, хочу привітати вас, Дарі, і подякувати вам за те, що ви запросили сьогодні на ефір. І я пам'ятаю наш ефір, який був орієнтовно рік тому, і ми так само з вами говорили про культуру, про освіту. Але сьогодні неформальні. Так, неформальна була зустріч у нас з вами. Сьогодні ви зі мною спілкуєтесь як з головою комісії, з депутатом. Що змінилося? Змінилося дуже багато. По-перше, я хочу подякувати містянам за довіру і за те, що дали можливість мені стати депутатом. По-друге, представникам комісії за те, що дали можливість мені її очолити. Угу. Так, от такі от зміни, але робота в напрямку освіти, науки, культури триває надалі. Я розумію, що і були засідання. Щось цікаве вже було? Щось обговорюєте? Звичайно, ми проводимо засідання щотижня. Відбувається у нас засідання по середах. І хочу сказати, що наша комісія, мені здається, найбільш соціально відповідальна і гуманна. І от коли я спілкувалася з В'ячеславом Олексійовичем Зайцем, який був попереднім керівником, він завжди говорив про те, що давайте працювати мирно, дружелюбно, тому що ми опікуємося молоддю, спортсменами, дітьми, туризмом і культурою. Давайте ці традиції продовжувати. Ми і продовжуємо такі традиції. Комісія в нас була сьогодні. Ви буквально з комісії одразу до нас. І, наприклад, сьогодні у нас були дуже такі важливі питання, пов'язані з палацами культури. Прийшли до нас на комісію керівники всіх палаців культури і міські, і вони розповідали про їхні потреби, про їхні проблеми, про інфраструктуру. І цікавим було те, що протягом як локдаунів, так і періоду карантину майже всі гуртки працювали, навіть ті, які розраховані на людей похилого віку. Угу. Працювали як в індивідуальному порядку, так і в зумі, так і дистанційно. І коли представники палаців культури розповідали, наскільки широкий спектр можливостей і потенціалу, що вони можуть надати, це надихає. Головне було б фінансування, тому що і депутати попередньої каденції, вони завжди бідкувалися на те, що галузь освіти фінансується залишковим принципом, на жаль. Зараз ми говорили з вами про культуру, і культура, на жаль, так само. Так, і спорт, і наука, і культура у нас також так. Якісь особливо для себе, особисто для себе цілі ставити на перше півріччя вашої роботи? Я працюю як у фракції, так працюю і в комісії. І якщо говорити про свою роботу в комісії, то ми маємо спільні плани на перше півріччя разом із колегами, які представляють різні фракції, різні політичні сили. І пишаюся роботою нашої команди, тому що попри в деяких випадках різні політичні погляди, ми маємо спільну місію, спільну мету. І, знаєте, наприклад, там є якась дискусія з якогось питання, але ми всі все одно доходимо спільного розуміння. І у нас представники є як молоді, так і старшого віку. Мені здається, що в нашій комісії немає представників тих галузей, немає тих, хто не знає, як опікуватися і не має певного досвіду. Оце така от компіляція, симбіоз людей, досвідчених у цих напрямках. Тим не менш, дивлячись вже на декілька засідань сесії міської ради, можливо, чогось сьогодні не вистачає депутатському корпусу? Власна ваша думка. Якщо коротко, на мій погляд, нам не вистачає часу. Тому що, знаєте, як новий депутат і голова комісії, я розумію, що нам необхідно там кілька днів для того, щоб переглянути проекти. В понеділок вже подати порядок денний роботи комісії. Запросити поспілкуватися з представниками департаментів і управлінь. І якось мені здається, що нам треба оптимізувати цю роботу для того, щоб ми чітко, плідно працювали в цих напрямках. Я думаю, що з досвідом це все прийде. Ви ж лише приступили до своєї роботи, так, власне кажучи. Так. А тим не менш, на ваш погляд, знову ж таки, ви дуже багато років вже працюєте в галузі освіти. Чого сьогодні не вистачає запорізьким школам, садочкам? Звичайно, крім фінансування.
Один момент, який сьогодні стоїть дуже гостро, і я отримую величезну кількість листів, пов'язаних з реформуванням освіти, і це питання з реструктуризацією загальноосвітніх шкіл на рівень ліцеїв і на рівень гімназій. І тут уже питання йдуть не від директорів цих освітніх закладів, оскільки вони просто роблять те, що необхідно робити за законом. А питання від батьків. Чому моя дитина закінчила 9 класів і вона не може продовжувати навчання в цій школі, тому що вона стає гімназією? Чому моя дитина не може піти в перший клас в ту школу, де навчається старша дитина, тому що школа з гімназії переходить в формат ліцею? І таких питань дуже багато. Вони пов'язані з тим, що спочатку школа була біля будинку, тепер треба возити, водити через кілька доріг. Але ми розуміємо, що реформа відбувається, і вона не може не відбуватися. І батьки до цього прийдуть. І, можливо, буде такий, як говорять про те, що перехідний етап, перехідний період, хтось говорить, що школи мають перейти на цю реформу з 1 вересня цього року. В деяких документах 22-й рік фігурує, в деяких 24-й, а в деяких і 27-й. То я впевнена, що у цей проміжок часу, 3, 4, 5 років, залежно від документів, він дасть можливість батькам, вчителям, керівникам закладів поступово перейти і трансформувати за цією реформою. Чого не вистачає? Якщо ми говоримо про ліцеї, то ліцей згідно законодавства і проєктів законів, які ще тільки обговорюються, повинен мати профіль. Творчий, науковий, військовий, спортивний. А чи готові ті заклади освіти, які на сьогодні планують ставати ліцеями, відповідати цим профілям? І тут ми вже говоримо знов про те, що ви зазначили. Додаткове фінансування, можливості і розуміння і викладацького складу, що вони працюють в нових умовах, і це вже ліцей, а не гімназія, не школа. Давайте зараз послухаємо коментар заступниці директора департаменту міського департаменту освіти і науки Олени Галкіної і повернемось до розмови. Будь ласка. Ні, таких запитів не було і проводиться роз'яснювальна робота, консультації. Якщо є запитання, департамент співпрацює з педагогами та надає всі роз'яснення. Тому таких запитань не було та таких запитів не було. Ну, це, власне, стосується початкової школи. Тобто Олена Галкіна мала на увазі, що повністю всі школи укомплектовані, і запитів від батьків, від освітян поки що не надходило. Тим не менш, можу підтвердити деякі з цих фактів, які було озвучено, тому що як депутат, обраний за комунарським районом, мала можливість відвідати низку шкіл і переглядала, як саме працюють і діють молодші класи, в яких вони аудиторіях знаходяться. Діти щасливі, я навіть з ними спілкувалася, розпитувала, все подобається. Ну, головне, що і педагоги, вони були, власне, підготовлені до старту цієї реформи, правильно я розумію? Ну, я вже ми не можемо говорити про старт, ми можемо говорити про те, що... Про подовження. Про подовження. І я бачу готовність викладачів до цієї реформи. Слухайте, ну, крім питань протипожежної безпеки, крім питань, власне, самої безпеки перебування дітей на території закладів освіти, а також дуже часто, особливо минулого каденції, поставало питання власне організації харчування. Чи готові ви продовжувати займатися цим питанням? Сьогодні, власне, ваша комісія, і, можливо, якісь кроки на зустріч департаменту, або, можливо, вже були якісь робочі зустрічі, проводили з ним? Я коли знаходилася сьогодні на комісії, я говорила, що я йду до вас на інтерв'ю. І я говорю, ми будуть запитувати 100% про харчування. Ми плануємо на кінець лютого, на початок березня, виїзні комісії по школах, щоб переглянути стан харчоблоків і взагалі те, чим харчуються діти. Це в обов'язковому, тому що у нас в планах прописано і ці заходи так само. Але от хочу трошки сказати про той досвід, який маю я і бачила я. Навчаючись в Інституті політичної освіти, мала можливість відвідати харчоблоки школ країн Вишеградської четвірки.
І саме те, як модель харчування дітей, дуже цікаво. Ми навіть у своїй програмі в маленьких дорослих розповідали, який формат харчування в різних школах. Якісь країни більше роблять акцент на свіжих овочах і фруктах. Хтось на м'ясі і рибі. Хтось на фастфуд, але такий корисний фастфуд, запаяні продукти. Я думаю, що ми зможемо знайти спільне щось в залежності від того, що хочуть батьки, що корисне дітям. Не завжди те, що корисне дітям, їм подобається. Нерідко буває так, і мені здається, що це було і за часів моєї школи, школи мого сина, коли просто було несмачно, наприклад. Да? І тому вони не їли. Хоча там все повністю було прописано по якості, вітамінам, білкам, вуглеводам і так далі. То я думаю, що згодом, поетапно, ми прийдемо до того, що це буде і корисно, і смачно, і економно, і в той самий час знайдуть тих самих поставників, які зможуть такий обсяг і от в такому складі робити. Ну, тим не менше, я розумію, що сьогодні вже запроваджено новий санітарний регламент. Давайте послухаємо знову Олену Галкіну і повернемось. Угу. На сьогодні у загальноосвітніх закладах ми маємо новий санітарний регламент, який ми зобов'язані і ми, і організатори харчування у закладах освіти зобов'язані виконувати новий санітарний регламент. Тому ми розробили внутрішній моніторинг по департаменту освіти та регулярно проводимо перевірки. Перевірки організаторів харчування на наших харчоблоках, перевірки буфетної продукції, перевірку картотеки страв. Тому що згідно нового санітарного регламенту нові правила, нові заборони стосовно буфетної продукції. На сьогодні стосовно харчування від депутатів запитань не було, але внутрішній контроль та моніторинг ми проводимо постійно. Як правило, це позапланові перевірки. Що стосується дошкільних навчальних закладів, як і було, це постачальники продуктів харчування, а працівники харчоблоку вже з отриманих продуктів готують готові страви. Як бачимо, департамент освіти постійно займається перевіркою. Вони також їздять до закладів освіти, перевіряють наявність правильних продуктів, власне, самоорганізацію харчування. Я знаю, що за попередньої каденції дуже часто, власне, комісія з питань освіти виїжджала до шкіл, до садочків з перевірками. Чи будете продовжувати ось таку традицію? Звичайно, звичайно. Ми плануємо перевірку. Наскільки перевірку, ми більше говоримо, що ми приїжджаємо в гості, ми цікавимось, ми знайомимося. Ми ж маємо не лише критикувати, а й допомагати, комунікувати, розпитувати про їхні проблеми і, зрозуміло, допомагати. Відповідно, це і заклади культури, і спорту, і школи. Пані Інна, я вам дуже дякую за те, що ви до нас завітали. Глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була депутат міської ради Інна Пінчук. Залишайтесь з нами на Z. Побачимось.